якості донора для цієї рами у нас приїхала ще одна така тачка. Ціна більш ніж порадувала, труби, вогонь, приборка, все є. Мотор заводиться, працює, резина добра. Я ж кажу, буде ще один у нас проектик. Так, моторчик для нашого нового донора. Не мотор, бомба! Люфтів взагалі ніяких немає. Найцікавіше в кожному ремонті починається тоді, коли починаєш відмивати всі деталі. Отакі ось смаколики. Ой, красота! Після мийки двигун повинен виглядати приблизно ось так. Якщо пам'ятаєте, що там було. Так само ця половинка, все чистеньке. Ребра, внизу. Красота, з такими працювати приємно. Одним із етапів також є проганяння мічиком всіх різьб, що є на картері, з цієї сторони, з цієї. Для того, щоб після того, як склались всі картера, після того, як затягнув всі болти, і можна було якісно та з правильним моментом затяжки затягнути всі болти. Тому все просто. Беремо шуруповерт, мічик, затискаємо не сильно, для того, щоб не зірвати різьбу. І по черзі кожен отвір проганяємо. Тепер видно, скільки всередині сміття. Після кожного проходу треба підчищати мічик, тому що він дуже забивається. Буває по 2-3 рази кожен отвір треба проходити. І так проходимо кожен отвір з тих, що маємо. Ось і настав той момент, коли ми будемо збирати картера докупи. Що ми маємо на даний момент? Так, картера, як бачимо, колінвал, коробка вилочки, тобто всі комплектуючі ті, які потрібно підготувати. До того картера зберемо, тому що вони будуть всередині двигуна. Якщо щось забудемо, то вже потім розбирати якось не дуже хочеться. Так, тепер детально пройдемося по всім деталям. Почнемо з найменшого. Це метизи, всі болти, з якими будуть скручуватись. Болти, викрутки, це таке. Так, коробка передач, вилочки, все було відрегульоване. Все справне. Так, тут маємо герметик та такий вуголочок, який зроблений для того, щоб прикрутити його ось сюди болтиком. І направляючий штифт, який стоїть ось на центральній опорі, щоб ним не цілитися в оцю виємку, а просто воно просковзить собі по уголочкові і попаде зразу на місце. Це такий лайфхак, скажімо так. Так, маємо що ще? Розчинник для того, щоб знежирити площину оцю і ось цю, коли будемо мастити герметиком. В принципі, все. Зараз ще раз миємо картера, тому що при настройці, при транспортуванні вони знов забруднилися. Продуваємо все стисненим повітрям і будемо помалесенько збирати. Все, красота. Так, після того, як закинули колінвал, обезжирили всю поверхність, помастили герметичком, склали коробку, все, можна накидати другу частину. Скрутюємо болтами і буде бомба. Все, картера були успішно зібрані. Що я можу сказати?
Зайві залишки герметику були витерті. В принципі, все гарненько. Тут всередині колінвал обертається легко. Тож питань до нього ніяких немає. Я ж кажу. Зараз секундочку. Оп. Тут все гарненько, все. Чик. Ну то що ще треба для щастя? І так, маємо всі комплектуючі для зборки правої кришки, як то кажуть. Так що починаємо. Тепер відповідь на запитання, для чого був ті деталі, з якого мав вийти зйомник, чи що там ви відповідали. Ось як воно виглядає в готовому вигляді. А треба воно для того, так, щоб затягнути корзину щеплення з правильним моментом. Тобто цю гайку, яку ви бачите. А це просто тримач, щоб воно не прокручувалось навколо власної осі. Верхні головки шатуна зібрали. Зараз будемо приступати до монтажа поршнів. Потрібно бути обережним з тим, щоб голки не попали в двигун. Ну все, один поршень було встановлено. В принципі, нічого важкого. Трішки розкажу про цей процес. Ось у нас є ще один поршень, який ми не поставили. Так, беремо поршень. Для того, щоб нам його дуже легко поставити, нам потрібно ось такий палець, в принципі, нічого важкого. Діаметр, якщо у нас поршневий палець 16 мм, то він повинен бути десь 15,8-15,9, тобто майже 16, щоб він легко проходив замість поршневого пальця. І ось така втулочка довжиною 21-22 мм для того, щоб її поставити в верхню головку шатуна. І потім, щоб вона тримала голки і поршень пройшов через неї, ось воно так буде ставати. А стояти вона буде ось тут, замість поршневого пальця. Тобто вона стане отак, тільки всередину, і буде тримати голки. Була встановлена також зірка, яка передає рух на заднє колесо, вже приводна, на 18 зубів. Так, деякі нюанси по її встановленню. Сальник, який стоїть під нею, ставиться в картер. Потрібно по зовнішньому діаметрі змастити трішки герметиком, тому що там не завжди щільно йде посадка і буває сочиться масло. Також втулочку ставимо, втулочку зверху мастимо також торець герметиком, де прилягає зірочка, щоб там пускає масло. Потім мастимо шайбочку герметиком з одного боку, з іншого боку не потрібно. І потім ставимо гайку і зажимаємо. Тут між гайкою і шайбочкою не буде текти, бо воно все-таки зажимається там крепко. Для того, щоб крепко зажати, у нас є отакий примітивний сйомничок. 3 болтика ставимо, зажимаємо в зірку і все, воно не буде провертатись. Ну, от я ось можу за неї покрутити навіть. Ну і все, ставимо, закручуємо.